Вітаю на Суспільному. Ви дивитесь проєкт «Тиждень Суми». Огляд ключових новин за останні 7 днів. У студії працює Христина Довбня і сьогодні говоритимемо про таке. Народному депутату від Сумщини Миколі Задорожньому повідомили про підозру. Розбираємо ситуацію у деталях. Армія РФ не припиняє обстрілювати громади Сумщини. Про безпекову ситуацію за останній тиждень у фактах і коментарях. Жителі прикордоння Сумщини готуються до зими. Як це відбувається на прикладі села Могриця за 6 кілометрів від РФ. Про це і більше уже за мить. У понеділок, 15 липня, на офіційній сторінці спеціальної антикорупційної прокуратури з'явилася інформація про те, що народному депутату від Сумщини Миколі Задорожньому повідомили про підозру в одержанні суми у 3,4 мільйона гривень неправомірної вигоди. Як додають у Центрі протидії корупції, підозрюваний депутат від партії «Слуга народу» по 162 округу, член комітету з питань бюджету. Ввечері того ж дня Миколу Задорожнього виключили з партії «Слуга народу». Таку інформацію оприлюднили на фейсбук-сторінці політичної партії. Речниця фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Юлія Палійчук у своєму телеграм-каналі повідомила, що фракція виступає за повне та об'єктивне розслідування інциденту, фігурантом якого може бути нардеп Микола Задорожній. Вона додала, що на час розслідування членство Миколи Задорожнього у фракції буде призупинено, а також його буде виключено зі складу парламентської тимчасової спеціальної комісії, у якій він працює. За версією слідства, у березні 2024 року нардеп Задорожній висловив прохання голові сільської ради на Сумщині надати неправомірну вигоду за неперешкоджання у проведенні тендеру щодо ремонту водогону в Охтирському районі Сумської області. Його відкат, як з'ясували НАБУ і САП, становив 10% від загальної суми укладеного контракту, а ще 4% призначалися для місцевих правоохоронців, які за це не мали чинити перешкод в освоєнні виділених коштів. За даними слідства, йдеться загалом про суму 3,4 мільйона гривень. Дії нардепа кваліфіковано за частиною 4 статті 368 та частиною 3 статті 27 Кримінального кодексу України. У вівторок, 16 липня, народний депутат Микола Задорожній від Сумщини прокоментував отримання підозри. За його словами, він не отримував неправомірну вигоду. Свою заяву він опублікував у Фейсбук. Жодних коштів чи іншої неправомірної вигоди не отримував та не вимагав. Прагну об'єктивного розслідування та встановлення істини. Жодним чином не перешкоджаю досудовому розслідуванню. Задля деполітизації даного процесу попросив призупинити членство у фракції та партії. А 17 липня у середу Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід народному депутату України Миколі Задорожньому. Йому призначили заставу у 3 мільйона 28 тисяч гривень. Підсудний має не пізніше, як за 5 днів, внести кошти на відповідний рахунок та надати документ, який це підтверджує слідчому прокурору. До виборів Задорожній був шоуменом і ведучим. У вересні 2022 року депутат Задорожній втрапив у скандал. Він приїхав на Сумщину у светрі з великим логотипом ВІ. Схожий знак наносили на російську техніку, яка вторглася в Україну, у тому числі на Сумщину, у 2022 році. Як інформують у Центрі протидії корупції, депутат піарився на будівництві водогону у Чупахівській громаді на Охтирщині. Ми надалі слідкуватимемо за ходом цієї справи, тож підписуйтесь на соцмережі «Суспільне Суми», аби не пропускати актуальних новин. Армія РФ не припиняє обстрілювати громади Сумщини. Якою була ситуація цього тижня, розповідаю далі. У неділю, 14 липня, російські війська обстріляли місто Білопілля на Сумщині. Ворог бив по місту зградів. Троє цивільних отримали поранення. Оксана Друзєва – приватна підприємиця. Її пекарня від початку повномасштабного вторгнення не припиняла роботу, говорить жінка. Була на городі, бігла рятувати дитину. Дитина з мамою, з пенсіонерки, була в дворі, гуляла. Я їх бігла ховати у підвал. Випадково почула, що мене ще хтось кличе. Їх у підвал, сама побігла.
Бачила брата, брат лежав обидві ноги перебито, все в крові, калюжа крові, палала криша, палали, падали, горіли обломки. Мука, воно все плавиться, воно все горить, дерев'яні лотки, вони всі горять. Метал накалився до такої ступені, що в мене поплавились шльопанці. Брата забрали до обласної лікарні, прооперували. Він чудом залишився живий. І дитина сиділа біля комп'ютера, почув виход оттуда, побігла зразу в іншу кімнату. І тільки він отсюди вибіг, і все, ви бачите, що воно все, секунди, воно все прилетіло, все вилетіло. Ну всі живі, а хату будемо відбудовувати. За словами міського голови, руйнувань зазнали приватні домогосподарства. Багатоповерхівка, було влучання у школу і в місцеву пекарню, яка забезпечувала хлібом місто. 16 липня армія РФ атакувала місто Глухів на Сумщині. За інформацією ОК «Північ», удари були із РСЗВ. На фейсбук-сторінці Глухівської міської ради зазначили, що влучання були прямо у двори мирних людей. Знищено гаражі, сараї, паркани, вікна у приватних володіннях. Також пошкоджено приміщення одного із підприємств – залізничну колію. У середу 17 липня армія РФ безпілотником атакувала цивільну автівку на Сумщині. Про це повідомили у Сумській обласній прокуратурі. За даними слідства, цивільний автомобіль рухався по трасі Білопілля-Путивль. Внаслідок атаки армії РФ пасажирка автівки отримала поранення. Жителі села Могриця, що розташоване за 6 кілометрів від РФ, готуються до опалювального сезону. Пенсіонерка Тетяна Ніколенко мешкає у будинку площею близько 100 квадратних метрів. Жінка розповіла, що місяць тому внаслідок обстрілів було пошкоджено газопровід, тож вирішила на зиму заготовити дрова. Заказуємо, вон лісхоз у нас є, заказуємо там дрова. Ну, 1015-16 треба мати на дрова. А пенсія 3 тисячі. Я одну кімнату топлю, а другу – ні. Машин дві треба. Багато треба дров, щоб тепло було. Деревини достатньо. Ціни лишилися на торішньому рівні, розповідає головний лісничий філії Сумського лісового господарства Володимир Колосок. На залишку на сьогоднішній день присутні, є наявність непромислових дров – 180 кубів, промислових – 7 тисяч кубів і дров колотих – 140 кубів. Цінова політика з доставкою у нас на території філії до 10 кілометрів з доставкою стоїть куб дров 1548. Дрова колоті стоїть 2400 гривень, але без доставки. Доставка трохи зверху нараховується. Цього опалювального сезону, додає лісничий, безкоштовних дров держава поки не обіцяє. Але замовлену деревину до прикордонних населених пунктів постачають своєчасно. Затримка може бути пов'язана тільки у разі бойових дій на території громади. Користувачу треба зателефонувати на номер телефону, який вказано там везде у нас на інформаційних аншлагах, з ними спілкується наш спеціаліст, виясняє, які партії дров їм треба. Ще мінімум, в середньому, десь приблизно 2 тижні це проходить, тому що є черга людей. І людина по телефону скидує інформацію, паспорт, код ідентифікаційний, і ми йому даємо реквізити, куди проплачувати, проводить. Він проплачує його і скидує нам квитанцію і чекає, коли буде доставка. Нині у Могриці живе близько 400 людей. До вторгнення було понад 500. У селі Кириківка, що розташоване у прикордонному Охтирському районі на Сумщині, можна відвідати лавандове поле за довільний донат. Усі зібрані від цього кошти власниця лавандового поля Олена Дудінська спрямовує, каже, на підтримку Збройних сил України. Ну що, отримаєш насолоду просто, як мене знайома подружка каже, ну це ж все твоє. Кажу, да, це все моє, мій труд. Вирощувати лаванду Олена почала 3 роки тому. Нині на цій ділянці близько 1800 кущів лаванди. Відвідати лавандове поле можна буде упродовж наступних кількох днів. За тиждень лаванду зріжуть і відправлять на переробку. Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Залишайте свої враження від випуску у коментарях та підписуйтесь на соціальні мережі «Суспільне Суми». Я, Христина Довбня, бажаю вам тихих вихідних. Чекатиму нової зустрічі у дайджесті «Тиждень Суми».